Вдячний за цю довіру. Вважаю, що цей рік пройшов дуже напружено та швидко. Не все, що ми хотіли, ми разом з вами змогли зробити, але ми з вами разом працювали і досить плідно. Ми з вами створювали контрольні комісії, ми вивчали фінансові документи разом, вчилися публічному менеджменту. Також ми з вами виїжджали до області, вивчали регіон, наші інтернатні заклади і відпрацьовували позицію обласної ради, яку виносимо потім до сесійної зали. Я завжди стою на тому, що на цій посаді я повинен бути відкритий, і я завжди у будь-який час доби готовий відповідати на будь-які питання, що стосовно моєї діяльності. Тому, коли 9 грудня зайшов до нас іск до суду, про що казав мій колега Старух, я трошки був ошарашений, якщо російською мовою виказувати це. У мене питання, більше, напевно, ідеологічне. Є 44 стаття Конституції, вона нас поєднала. Ми знаходимося у шлюбі. Обласна адміністрація, обласна рада. Ми делегували свої повноваження. А тепер ми бачимо, що йде розлучення. Тут, колеги, я не хочу, щоб ми тут займалися гумором. Це є важливе питання. Сьогодні є шлюбний процес з розлучення. І це правда. Колеги, тут нічого смішного, будь ласка. Про що йдеться мова? Йдеться мова, що Конституція виключними правами делегувала нам право, депутатам, мені, вам особисто кожному, призначати керівників в наші заклади. Також ми маємо можливості розподіляти обласний бюджет на ці ж заклади, до яких в управління нас найняли на роботу наші співгромадяни. Нас з вами. Обласним адміністраціям делеговане повноваження зовсім інше. Їх не обирали громади для розпорядження цим майном. Сьогодні стоїть досить жорстке питання, що ми будемо робити далі. Я закликаю департамент, схаменіться, будь ласка, зупиніться, заберіть цю ганебну річ. Я прошу вас, тому що ми матимемо відповідати асиметрично, ми матимемо шукати собі інших партнерів для управління нашими закладами. Також хочу зазначити, що ми всі тут прийшли після Революції Гідності. Але ці дії пригнічують мою гідність. Я прошу пана очільника, Костянтин Іванович, ви дуже досвідчена людина, будь ласка, давайте сядемо за стіл переговорів, викажіть, будь ласка, всі ваші зауваження. Та давайте не будемо робити з цього якесь шоу. Це стосовно цього позову. Владислав, просто я так розумію, що депутати в цій залі не мають права приймати рішення, які суперечать законам України. Рішення, яке було прийнято в 2012 році при тій владі, було направлено на те, ми з вами про це спорили. Але я вам цитую закон, що призначення на посаду, звільнення з посади заступників керівників педагогічних державного та комунального освітнього означального закладу здійснюється відповідним органом управління освітою за поданням керівників. У нас орган – це департамент. І, до речі, ми цю інформацію прослідкували по другим областям, тільки в Запорізькій області таке. Чому бувший голова облради прийняв таке рішення, і той склад депутатів, я не знаю, але вони прийняли рішення всупереч закону України про освіту. Про що ми споримо? Костянтин Іванович, я вам хочу сказати, що ми як депутати, не як з інших областей, ми керуємося спеціальним законом, виключно ним. Так ось, виключно закону України про місцеве самоврядування, яким ми керуємося, виключно до компетенції депутатів районних обласних рад шляхом вирішення цих питань тільки на сесіях вирішується питання призначення згідно пункту 20 першої частини 43 закону України про місцеве самоврядування. Ну, якщо депутати зробили таку колізію, то давайте, мабуть, щоб суд поставив крапку і сказав, що це правильно або неправильно. Ми тоді повинні бути, що трапляється. Громада обрала нас та каже, керуйте, публічно керуйте. Ви приходите і кажете, добрі ви, гарні хлопці, але назначати ми будемо, бюджет ми будемо, все ми будемо. Навіщо ми тоді потрібні?
Ну, ми тоді ви не узагальнюєте все. Я кажу тільки те, що стосується освіти і закону про освіту. Те, що ви кажете, то є розповсюджується на ті заклади, котрі є державної форми власності, а не комунальної. Тому це питання, будь ласка, давайте зберемося юристами та закінчимо це шоу. Стосовно бюджету, позиція фракції «Об'єднання самопомочі» стосовно цього бюджету, ми і на бюджетній комісії його висловлювали. При попередньому аналізі економічним управлінням обласної ради було виявлено можливу економію у розмірі майже 70 мільйонів. Ми на тому і стоїмо, що ми потрібно приймати бюджет, але, будь ласка, нехай відповідний профільний департамент внесе зміни, і ми зможемо побачити реальну економію, коли не буде паливо по 35 гривень, тонна щебня не буде коштувати 5 тисяч гривень, ми не будемо на періодичні видання на один заклад по 500 тисяч в рік виділяти, і тоді все буде добре. Тим паче, що апаратом обласної ради відпрацьовано, в яких закладах і по яких групах розходів ці питання будуть. Якщо сьогодні це питання буде в новій редакції, тоді наша фракція одноголосно підтримує. Дякую за увагу.